Навесні 1577 року, у день весілля племінниці князя Острозького Беати та князя Соломарецького, на замок вирішили напасти татари. Звістка від стурбованих гостей донеслася і до нареченої. Розлючена тим, що святкування може зірватися, Беата піднялась на фортецю, звідки вистрілила в табір татар із гармати та влучила прямо в ціль. Здивовані такими подіями, татари зняли облогу дубна, а люди у замку, побачивши це, продовжили святкувати. Дух Беати іноді з'являється у вигляді пані, яка сидить біля вікна в одній із зал замку. Кажуть, що молодята, які побачили привид княжни в день свого весілля, будуть жити в коханні все життя.